дуже важливу роль, як на мене, відіграє практична частина. Оце коли ми почали написання вже безпосередньо презентації, вимог, тоді ти починаєш, якби, у мене в університеті одна викладачка, вона говорила, теоретична кобила практично не їде. Боїться, вроді, чи ти хоплюєш? Але коли на практиці, це все якби займає свої ніші, щоб